Будь дивом. Регіна Бред. Урок 49. Залиш спадок, який не знищить час. Дивовижно, як багато можна дізнатися про людину на її похороні. Похорон змушує тебе переглянути власне життя, запитати в себе, звідки ти прийшов, куди йдеш, і що залишиш по собі, коли твоя земна мандрівка завершиться. Коли помер чоловік моєї подруги Марджі, я дізналася, що цей спокійний чолов'яга сміявся так щиро і гучно, що про це ніхто не міг забути. Грег Лофаро працював у консультаційній програмі Кентського державного університету, де створювали аудіозаписи для тренінгів. На похороні його колеги розповіли, що зазвичай використовують касети для повторних записів. Однак Грег сміявся так голосно, що його сміх просто неможливо було стерти з плівки. Якось одна жінка, з якою я перебувала в спеціальному закладі для усамітнення і медитації, розповіла мені, що була на похороні, де прощальну промову виголошувала 9-річна дівчинка. Коли вона підійшла до мікрофона, усі затамували подих. «Бабуся фарбувала губи і їздила в машині з опущеним верхом», – сказала вона. І все. Чудовий спосіб описати те, як бабуся любила життя. Коли у віці 76 років помер мій дядько Джек, прощальну промову виголосив його син Майк. Дядечко був м'яким і добрим. Він ніколи не питав нас про те, що ми плануємо робити зі своїм життям після коледжу або чому ми в 30 років досі не заміжні. Я й гадки не мала, що так мало про нього знаю, аж до його похорону. З'ясувалося, що мій дядько зростав у часи Великої депресії і не мав грошей на коледж, але він наполягав на тому, щоб його 4 дітей здобули вищу освіту. Вони жартували, що їхніми першими словами були «ходімо до коледжу», і вони це зробили. Я дізналася, що мій дядько добре знав математику, а на роботі у компанії TRW займався фінансовими прогнозами. Одного разу податкова служба навіть провела аудит його прибутків, бо влада не могла повірити в те, що людина, троє синів якої навчаються в коледжі, віддаватиме стільки грошей на благодійність. Дядько Джон пішов на пенсію, пропрацювавши 43 роки в одній компанії. Однак про історію його роботи не згадували. Його цінність можна було виміряти онуками, які зібралися коло мікрофона, щоб заспівати. «Ти знаєш, що ти мій герой?» Його цінність можна було виміряти хлопчиком, якого він усиновив, коли його власні діти були підлітками. Цей хлопчик втратив обох батьків, а дядько Джек і тітка Кейт виховали його як рідного сина. Його цінність можна було виміряти широтою серця, а не майном, яке він залишив у спадок. Ми часто потрапляємо в пастку, вимірюючи наше життя зовнішнім виглядом, успіхами на роботі, тим, як вражаємо інших своїми досягненнями. Ми ставимо цілі на 5 років. Збільшити прибутки, створити портфоліо, зміцнити свій пенсійний рахунок. Ми переконані, що будемо ще успішнішими, якщо придбаємо потужнішу машину, просторніший будинок, або ж якщо отримаємо ще одну освіту. Цінність життя мого дядька можна було описати 3 фактами. Віра, родина, суспільний внесок. Його онучка прочитала уривок із книги Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом» про те, що через багато років після смерті свого дідуся ти зазираєш всередину себе і знаходиш відбиток, який він залишив у твоїй душі. Ти залишаєш по собі спадок, який час не здатен знищити, якщо глибоко торкнешся людини. То що казатимуть на твоєму похороні? Які історії розповідатимуть, коли мине час? Який спадок залишиш ти?
Дехто радить написати власну епітафію – панегірик або некролог, а потім жити згідно з усім написаним. Читання власного некролога може змінити твоє життя. Саме так було з Альфредом Нобелем, який свого часу став відомим як винахідник динаміту. Коли його брат помер, газети переплутали імена двох чоловіків і замість братового некролога опублікували Альфредів. У ньому написали: «Учора помер Альфред Нобель, чоловік, який збагатився, винайшовши спосіб убивати більше людей, і то швидше, аніж раніше». Прочитавши власний некролог, Альфред усвідомив, що його запам'ятають як творця винаходу, що руйнує життя. Він створив і забезпечив коштами фонд Нобелівських премій, віддавши на винагороди левову частку свого статку – 9 мільйонів доларів. Ці премії щорічні. Їх можна отримати за досягнення в різноманітніших сферах, починаючи з фізики і закінчуючи боротьбою за мир. Тож зараз ім'я Альфреда Нобеля пов'язане з прославленням найвищих досягнень людства. Тобі не потрібно створювати чи отримувати Нобелівську премію, щоб тебе довго пам'ятали після того, як ти покинеш цей світ. Енді Беррі працював лісничим у дитячому таборі манаток, що в Огайо. Діти називали його «хранителем». Він стежив за тим, щоб у наметах не було дірок, дахи хатинок не протікали, а каное не набирали води. Він навчив тисячі хлопців працювати сокирою, гострити ніж, запалювати вогнище і гасити його, щоб зберегти ліс для інших. Він працював у таборі на вихідних протягом 25 років. І завжди всміхався. Навіть коли якийсь хлопчик крав газовий ліхтарик, дірявив намет або забував прибрати в хатинці. Він був другим батьком для хлопців, у яких не було нікого, хто показав би, як перевірити рівень мастила в машині, відремонтувати газонокосарку чи діряву трубу. Він мав мету – зробити так, щоб кожен скаут чудово провів час у таборі і не завдав собі шкоди. Енді зростав на фермі, і у 8 класі йому довелося покинути навчання в школі, щоб працювати і підтримувати свою родину. А тому робив усе, щоб інші хлопчаки мали всі ті можливості, яких йому так бракувало. Еліс Гемілгартман викладала у школі в крихітному містечку Мінерва, штат Огайо. Вона ніколи не була такою собі бабусею-кульбабкою, хоч і справді мала невисокий зріст. Носила окуляри, а її зачіска завжди була суцільним хаосом. Вона, сміючись, бігала коридорами і зупинялася, щоб станцювати джигу. У свій день народження, коли їй виповнилося 85 і вона заміняла вчительку в школі, вона вирішила пригостити всіх п'ятикласників і пройшла 20 кварталів до крамниці. Вона померла у віці 99 років. І найперше, про що згадали в її некролозі, була історія про те, як вона зламала ногу, впавши в яблуні, коли їй було 80. Ця жінка вчила всіх радіти життю. Генрі Лакхарт виріс у сільській місцевості Західної Вірджинії. Йому було 5 років, коли його сестра Роуз стягла з плити кастрюлю з окропом і вилила його на себе. 7-річна дівчинка померла від опіків. Генрі працював у шахтах, потім переїхав до Акрона, вступив до армії і отримав бронзові зірки в Нормандії, Арденах та на Рейні. Він побудував собі скромний будиночок і працював на шинному заводі, аж поки у 1962 року не вийшов на пенсію. Генрі був звичайнісіньким мешканцем малого містечка, який ніколи в житті не витратив на себе навіть 10 центів. Носив сорочки, яким було більше ніж 30 років, і штани з латками на колінах. Щотижня витрачав на харчі не більше за 15 доларів. Їздив на Олдсмобілі 1972 року випуску,
аж до 1999 року його смерті. Генрі виповнився 91 рік. Він проїхав лише 20 тисяч миль. Усі були шоковані, коли дізналися, що він залишив 1,4 мільйона доларів опіковому центру дитячої лікарні Акрона. Чоловік, у якого майже нічого не було, збирав усі свої кошти, щоб залишити їх у спадок заради порятунку маленьких дівчаток, таких як його сестра Роуз. А ще був Ренді Стенг, який одного вечора виступив із промовою всього свого життя в ратуші рідного містечка Бей-Віллідж, штат Огайо. Інші мешканці міста прийшли туди скаржитися на створення парку для занять скейтбордом і велосипедним спортом. «Не будуйте цього біля мого подвір'я», – казали вони. Ренді виголосив пристрасну промову на захист парку і розповів, що живе зовсім поряд із тим місцем. Сказав, що йому не заважатиме галас і світло баскетбольних майданчиків, не дратуватимуть фризбі та м'ячі для гольфу і баскетболу, що приземлятимуться на його подвір'ї. «Я виступаю за створення парку для велосипедистів і скейтбордистів», – сказав він. «Дозвольте запитати, невже в тих містян, які протестують, немає дітей та онуків? Невже вони самі ніколи не були дітьми?» Він гаряче підтримував ідею і запропонував міській раді збудувати парк біля його будинку. «Ви хочете розмістити його на північ від баскетбольного майданчика? Звідти до мого будинку 15 метрів», – сказав чоловік. А тоді раптом замовк. Завершивши свою промову, він знепритомнів. Лікар та медсестра намагалися привести його до тями, але марно. Ренді Стенгу було 55 років. Він залишив дружину і 4 дітей. А ще залишив нам усім спадок. Нове бачення того, як треба жити. Ми постійно чуємо, як люди кажуть, ба навіть погрожують. Тільки не на моєму подвір'ї. Можливо, ви теж колись так казали. Особисто я визнаю, що робила це. Яким було послання Ренді? Я настільки вірю в мою спільноту і в чужих дітей, що закликаю створити парк на моєму задньому подвір'ї. Коли мешканці Бей-Віллідж схвалили цю ідею, парк назвали на честь Ренді. Мені імпонує порада, що її дав своїм послідовником святий Франциск Асиський. Ясно вдивляйся в кінець свого життя. Не забувай про свою мету і призначення як Божого створіння. Те, чим ти є в його очах, тим ти і є, і більш нічим. Не дозволяй світським турботам і тривогам чи тиску роботи витіснити з тебе божественне життя або голос Божого Духа, що керує твоєю великою метою – вести людство до єднання. Якщо відкриєш себе Богові і план Його залишить відбиток на твоєму серці, Бог відкриє себе тобі. Пам'ятай, що коли покидатимеш цей світ, ти не зможеш узяти нічого з того, що отримав, ані зів'ялі символи слави, ані пастки влади, але візьмеш тільки те, що віддав – повноту серця, збагачену чесним служінням, любов'ю, жертовністю і мужністю. Ось так ти завершиш своє життя, залишиш спадок, який час не зможе знищити, бо він буде в серцях інших людей.